Наша сьогоднішня розмова про українського державотворця і, мабуть, найтрагічнішого гетьмана України, очільника війська Запорізького, козацького полковника, учасника Хмельниччини і козацько-московської війни Петра Дорошенка. Гетьманування якого припало на добу руїни, розруха, постійні війни, як зовнішніми, так і внутрішніми ворогами. Але навіть за таких умов Петро Дорошенко продовжував боротьбу за об'єднання всієї території України, як правобережної, так і лівобережної. Про його особливе місце серед інших українських гетьманів говоримо з пані Іриною Фаріон, народним депутатом України. Вітаю вас, пані Ірино. Петро Дорошенко був одним із соратників Хмельницького, власне, пройшов всі щабелі підготовки, був і писарем, був і військовим, і був справжнім дипломатом. Сильна харизма, він продовжував Богданову політику, і за будь-яких обставин досягти єдності, автономії земель козацької України – це була його єдина ідея його по життю. Проте в ті часи досягти цього було дуже складно, ну, і, власне, не з його вини. Так, ви слушно означили 17 століття, назвавши його руїною, хоч насправді цей вислів належить історикові Костомарову, і з його легкої руки це пішло по наших історіографічних працях. А якщо заглибитися це все, то насправді це не руїна, це одвічна, неймовірна боротьба в абсолютному геополітичній приреченості України стати вільною і стати соборною. Але що вражає? Вражає те, що ця епоха народжувала харизматичних постатей, які боролися не завдяки чомусь, а всупереч чомусь. Гетьман Дорошенко – це той, який пережив повний і абсолютний крах своїх ідей. І це був той гетьман, як ви слушно казали, який не просто прагнув об'єднати лівобережну і правобережну Україну, він цяв глибше. Він хотів, аби руське князівство, себто Галичина, також увійшла до цього складу. Чи можна собі зараз уявити Україну без Галичини? А Галичина була відірвана від Великої України ще із другої половини 14 століття. Війна за Галичину тривала з 1340 року по 1387, коли вона врешті-решт впала. Але вона впала лише номінально, вона ніколи внутрішньо не вгасала. Дорошенко це розумів. І Дорошенко будував свою політику на засадах Гадяцького трактату. А Гадяцький трактат – це, власне, та пам'ятка історична і історіографічна, з якою в українську політику прийшов гетьман Іван Виговський. Дорошенко не був близьким із гетьманом Виговським, але підтримував його політику, а Гадяцький трактат передбачав створення руського князівства із дуже чітким формулюванням, пані Наталю. Межі руської землі – це межі руської мови, а межі руської мови – це всі етнічні українці разом. Тому Дорошенко казав, Україна має бути разом від Перемишля до Путивля. Чи здійснилося це в житті Петра Дорошенка? Ні, не здійснилося. А чому не здійснилося? Це, власне, наше зараз з вами завдання – збагнути і засвоїти як урок. Не здійснилося тому, що Україна стала розмінною картою у руках великих політичних гравців. А великі політичні гравці тоді була Річ Посполита, Московія, Османська імперія і Кримське ханство, яке провадило свою політику. І в ті моменти, коли Україні було надзвичайно складно, Кримське ханство зазвичай відступалося і було одержиме тим, аби Україна жодною мірою не зміцніла. Тобто діяльність Петра Порошенка, в принципі, в геополітичному контексті була приречена. Для чого нам сьогодні цю постать возвеличувати крізь товщу часу? Для того, щоб зрозуміти, скільки може насправді зробити видатна людина, навіть якщо вона програє. Тому що ця поразка, якою він зазнав, я би назвала її винятково фізичною. Морально він не програв, духовно він не програв, тому що Україна рано чи пізно стала єдиною і є єдиною. Ми зараз ведемо фронт лише у двох порубіжних областях, наш фронт війни з Росією. А тоді фронт війни з Росією пролягав через шрам, який називається наш Дніпро, лівобережна Україна. Але, пані Наталю, суть не лише в тому, що Дорошенко опинився між такими великими гравцями, яким невигідна була сильна Україна. Всередині України була біда. Завжди був той гетьман, який демонстрував або москофільські настрої, або полонофільські настрої. І Польща,
і Росія, і Крим, звісно, використовував тих людей проти Дорошенка. Тому що жодна з тих країн, які я назвала, не була зацікавлена в тому, щоб Україна стала цілісною державою. Виникає запитання, чи сьогодні Європейська Унія зацікавлена в тому, щоб Україна була сильною державою? Я ставлю великий знак запитання. Як до цього всього ставиться Америка? Тобто, що властиво потрібно Україні? Україні потрібна винятково внутрішня єдність. Чи маємо ми ту внутрішню єдність сьогодні? Ні, не маємо. Чи маємо... А тоді вона була? Звичайно, що не була. Я вам процитую Дорошенка, який сказав просто афористично і трагічно про таку річ. Не маючи сили, я мушу так танцювати, як мені заграють. Розумієте, який жах? Він констатував то, не маючи сили. Я мушу так танцювати, як мені заграють. Але на початку нашої розмови ви слушно зауважили, що це був дипломат. Тобто він не лише воював з допомогою шаблі і пістоля, він воював дипломатично, він ішов максимально... Він шукав союзи. Так, але він шукав союзу не тільки зовнішнього, скажімо, Польща, Московія, Туреччина, Крим, всі ці держави були його союзниками. Він шукав союзників всередині України, всередині українців. Він намагався на союзницький шлях настановити навіть тих, які були абсолютно до нього ворожі. Я маю на увазі гетьмана Лівобережжя Івана Брюховецького, потім Многогрішного. Він навіть звертався до бунтівника з Запоріжжя, племінника Брюховецького Суховієнка. Зі всіма ними він провадив перемовини. Хлопці, спам'ятайтеся, є висока мета – єдина українська держава, об'єднана мовою, церквою, культурою і, як вони казали, правами та вольностями козацькими. Не чули його, але, пані Наталю, ми кажемо, що найвеличніша дата в житті Петра Дорошенка і в житті нашому з вами – це, щоб я не помилилася, 8 червня 1668 року, коли відбулося все-таки об'єднання Лівобережної України. Тобто він став гетьманом як Лівобережної, так і Правобережної України. Єдина була Україна, але ненадовго. Але зовсім ненадовго, пані Наталю. Чому я хочу заакцентувати на тій даті 68-го року? Тому що 1667 рік – Андрусівська угода. Відповідно до Андрусівської угоди, Україна розірвана між двома державами. Між Річчю Посполитою і Росією. Київ відходить на 2 роки до Росії. Це страшно собі навіть це уявити. Що робить чоловік, який одержимий єдності держави в таких умовах, якщо він слабкий? Ну, так сталося, змирилося, підписали міжнародну угоду і так далі. Натомість Дорошенко починає війну за єдність двох Україн. На Лівобережній Україні є московський ставленик, якого обрала Чорна Рада. У нас Чорна Рада обрала собі за гетьмана Януковича, так? Ми пам'ятаємо ці вибори. 8 мільйонів у нас охлосу, який проголосував за Януковича. Це дуже цікава паралель. Янукович, Брюховецький, Многогрішний і так далі. Це був 63-й рік. Цей гетьман перший поїхав на поклон до Росії з думкою, що подивитися треба у світлі очі царя російського. Це був перший відступник, який одружився з жінкою росіянкою. До речі, те саме потім зробив і Дорошенко. А з ким він одружився? Він одружився із бояриною на території Росії, коли став фактично добровільним в'язнем. Ну, не добровільним, це вже після того, як він зрікся своєї гетьманської булави? Так, це після того, коли наступив повний крах його політичних сподівань після 1674 року. А скільки це йому було вже років на той період? Ну, 50, пані Наталю. Він так пізно одружився? Це був третій його шлюб. І від цього третього шлюбу, цей третій шлюб приніс йому спокій. Можливо, Господь винагородив його. Мабуть, йому тоді потрібно було, власне. Потрібно було. Цей третій шлюб вже у такому красивому чоловічому віці після 50-х подарував йому 2 дітей. І, а до цього також були діти? До того також були діти. І ці діти, які залишилися на Великій Україні, коли його було примусово вивезено до Москви, навіть приїжджали і батька свого відвідували. Тобто Дорошенко закінчив тим, що він став, пані Наталю, якщо говорити сучасною термінологією, губернатором В'ятської області. Тобто адміністратором у Російській імперії. Тобто він залишився не зовсім поза політикою? Ні, він залишився зовсім поза українською політикою. Чому його забрали? Якщо спочатку були домовленості із Самойловичем, що він опікується Дорошенком, Дорошенко буде в Україні, так? І він повернувся на Чернігівщину, оселився в Сосниці, в славному селі, звідки родом Довженко, ми про це будемо говорити. Проте в Україні знову почалися рухи проти Москви.
Україна не замовкала усе 17 століття, щоб звільнитися з-під влади Москви. По суті, Москва боялася Дорошенка, тому вона забрала його на свою територію. Москва розуміла, що є сила. Духовний фокус, є сила, яка завжди буде еманувати. Є та ж харизма, є та основа, фундамент. Абсолютно правильно. Яка буде тягнути до себе повстало українців, значить треба вивести його в Росію. Самойлович, треба йому віддати належне, який був опонентом Дорошенка. Хоч уявіть собі, коли Дорошенко казав, що єдиний тепер спосіб, коли ми роздерті між Росією і Польщею, знайти союзника у вигляді Туреччини, оце те, чим йому найбільше дорікали, 1669-70 рік. Наскільки було виправдано цей турецький союзник? Турецький союзник був виправданий кількома причинами. Перше, з поляками домовитися було ніяк неможливо. Поляки не йшли на поступки ні в чому, це по-перше. А Москва? А Москва, ну це дикуни. Те, що це дич, це було зрозуміло відразу ж після Переяславської ради. І те, що цар ніколи не присягав українському народові, так як гетьман завжди присягав українському народові, для українського суспільства це був шок. Крім того, це культурологічно, це були зовсім інші світи. Тобто, Росія неможливо, тому що Росія знищує українську автономію. Польща неможливо, бо вона насаджує ще й релігію чужу, яка була абсолютно неприйнятна для Січі. Знаходився єдиний шлях Туреччина. Чому Туреччина? Дорошенко мав приклад непоганого перебування у складі турецького васалітету Молдовії і Валахії. Вони мали автономію, так? Вони мали певне право. Тому з Туреччиною було укладено угоду, відповідно до якої турки не мали права забирати ясир, турки не мали права будувати свої мечеті, угоди мали підписуватися двома мовами – турецькою і українською. Без погодження гетьмана Туреччина не могла укладати жодних угод ні з Польщею, ні з Росією. Начебто це все можна було якось узгоджувати. Крім того, пані Наталі, українське духовництво – це дуже важливий чинник, ми минулого разу говорили про Йосипа Сліпого – українське духовництво повністю лягло під московський патріархат. Це була духовна катастрофа, бо якщо українець зазнає поразки на духовному рівні, його не врятує вже ніщо тоді. Тому зараз іде така війна з українською церквою, тому там поставили якогось Онуфрія, а тоді це був такий собі Лазар Баранович. На превелике щастя, Дорошенко поряд мав з собою митрополита Йосипа Тукальського, який повністю був на його позиціях і який розумів тимчасовість укладення союзу з турками. Проте, коли наступило повне фіаско. А за яких умов тоді діяла церква, коли був укладений цей церква союз? Церква повністю зберігала свою автономію і підлягала винятково Константинопольському патріархату. Туреччина зовсім не втручалася в церкву, тоді, коли Росія абсолютно знищувала українську церкву, знищила її остаточно, відповідно до Коломацьких угод 1686 році. Це вже за Мазепи. Оце доба Мазепи почалося знищення церкви. Тому, ну, здавалось би, були такі вигідні умови для України, да? Здавалось би, але в чому полягала трагедія? Коли була кульмінація, даруйте, кульмінація поразки, бо кульмінація перемоги, зазвичай ми кажемо, кульмінація поразки називається Бучацькою угодою. Бучацька угода – це 1671 рік, коли Дорошенко разом із армією турецького султана пішов на Західну Україну, пішов на Галичину. Галичина панічно налякалася турків. Турки не дотримувалися своїх угод, винищували на дорозі все, що могли. І звісно, що населення Галичини, яке було абсолютно полонізоване на ту пору, так як з російщини населення Донбасу і Луганська, підтримало Собєцького короля. Звичайно, підтримало Собєцького, підтримало Польщу, але не підтримало Дорошенка. До речі, центральна вулиця у Львові тепер називається Гетьмана Дорошенка. Колись вона мала дуже дурну назву – Жовтнева. На жаль, не асоціювалася з місяцем жовтним, а самі розумієте, з чим. Так от, яка була угода? Турецький султан став до союзу із Польщею. Відповідно до цієї угоди Поділля переходило в рук турків, з рук поляків, а руське князівство залишалося у складі Польщі. То що мав казати на це все гетьман Дорошенко? Після цього він знову втратив владу над правобережною лівобережною Україною. Він знову почав називатися правобережним гетьманом. Так, а чому він втрачає владу над правобережжям? Тому що після цієї Бучацької угоди Росія вважає за своє право захопити правобережжя, бо, мовляв, Польща тепер не володіє правобережжям, тому що вона уклала угоду з турецьким султаном на інших засадах. Тобто, по суті, вона бореться із Дорошенком, Дорошенко залишається сам без союзу. Так, і тут гетьман Самойлович просить Ромодановського, російського воєводу, ввести війська.
Це щось таке, як робить Янукович тепер. Закликає Москву в Україну. Самойлович закликав Ромодановського під Чигирин. І якщо перша спроба взяти Чигирин була неуспішна, то друга спроба, де в охороні Дорошенка, здається, було всього-навсього 2000 сердюків, так він називав свою охорону. А чому Чигирин, бо це його було родинне помістя? Це була фактично столиця гетьманату Чигирин. Але він там і народився? Там він і народився, так, звісно. І таким чином в нього не було іншого виходу, як скласти зброю і вмовити своїх сердюків цю зброю скласти. І не присягнути російському цареві. Російський цар вимагав присягати йому публічно при Самойловичу, що категорично відмовився робити Дорошенко. І він, знаєте, перед ким склав присягу? Сказав передати ту присягу. Перед Сірком отаманом, ми про нього колись окремо що поговоримо. Таким чином... Він йому, по суті, віддав гетьманські клейноди. Так, він віддав йому гетьманські клейноди. Таким чином він став свідком краху своїх ідей. Тобто я би сказала так, що ні один гетьман так не полагкотів любов'ю до свого краю, і так ні одного гетьмана не зненавиділи сучасники, як його. Ось який парадокс. Тому що українці не зрозуміли високої політичної, ну вибачте за слово, гри Дорошенка на найвищому Олімпі, а саме угоди з турецьким султаном. Знаєте, що ще дуже, пані Наталю, важливо? Важливо світоглядовий чинник. Світоглядовий чинник тодішньо був виразно антитурецький. Світоглядовий чинник тоді працював у православній парадигмі. Москва тоді була православною державою. І через наївність українців, що це брататися з православним, ми зазнали такого страшенного краху. І ще одне дуже страшне. Правобережна Україна на 90%, як підрахували славні історики Степанков, Смолій, вони автори останньої, найґрунтовнішої монографії про гетьмана Дорошенка, правобережна Україна була винищена на 90%. І весь той склад українців, що залишився на правобережжі, тікав на лівобережну Україну. Винищена, власне, Москвою? І Москвою, і Польщею, і Ордою, і Польщею, а як казав тодішній народ, і самим Дорошенком. Дорошенко не мав іншого способу утвердити ідею єдності України, як через війну. Бо дипломатія не працювала ніяк. Не чули українців, які хотіли ставати самостійним суб'єктом історичного процесу. Пані Ірино, ну, у нас на Сході також триває війна, і також там гинуть хлопці, але хлопці гинуть за єдину Україну. Так, хлопці гинуть за єдину Україну, і ці воїни Дорошенкові, вони також гинули за єдину Україну. І цього краху своїх ідей Дорошенко зазнав з високих мотивів, цю єдину державу мати. Лівобережна, правобережна і Західна Україна. Знаєте, що я думаю, пані Наталю, що сила цього його бажання, вона зреалізувалася, власне, через те, що воно було таке потужне. І хоч воно зазнало страшної поразки в 17 столітті, він помер у 1698 році. А де він, власне, помер? На території Росії? Чи... Так, він помер на території Росії, жив за 135 кілометрів від Москви. І його там поховали? Його там його і поховали, там є його могила, але... Але ніколи не ставало питання перевезти його мощі на територію України? Ніколи так не звучало? Ні, так питання не звучало, він не залишив заповіту по собі, але та могила зазнавала такої самої тяжкої долі, як і життя Дорошенкове. Тобто, за якийсь там час могила опинилася в центрі ярмарку. Розумієте, спочатку це була якась межова територія з чимсь городом, пізніше цей город зрівняли і зробили там базар. Це цікава така деталь, я не знаю, наскільки вона для нас важлива, але правнучка гетьмана вийшла заміж за відомого класика російської літератури Пушкіна, Наталя Гончарова. Він, цей чоловік, я сподіваюся, трохи історію знав, хоч дурниці писав про українсько-полтавську битву, ми йому цього ніколи не простимо і не подаруємо, так? Але він казав, що є зле, що там немає пам'ятної дошки українському гетьману. І я думаю, що це з любові до дружини. Любов – це такий ключик, що відкриє будь-яке вороже серце, правда? Думаю, що тимчасово, але відкривали. В 90-х роках громада з Поділля, з Хмельниччини, приїжджала до Москви і спільно з благодійним товариством, чи московським, чи якимсь іншим, встановили там хрест на могилі і написали дуже важливу річ. Україна пам'ятає. Україна пам'ятає, Україна любить, Україна розуміє. Україна пишається одержимістю, харизмою,
Україна зачарована, що є люди, для яких внутрішній світ важливіший, ніж зовнішній. Бо якщо б Дорошенко зважав на абсолютно неможливо зовнішньо змінити стан існування України, він би склав руки, а він змагався до останнього. Можливо, через то Господь подарував йому такі щасливі роки подружнього життя, хоч і в чужині. Шевченко про це сказав просто приголомшливо, мов орел той приборканий, без крил і без волі. Але з крилами і волею ми сьогодні. Ну і головна його ідея – об'єднати всі українські землі під однією гетьманською булавою в незалежній державі. Втрачена все ж таки не була. Серед козацької старшини знаходилися люди, які продовжували боротьбу як проти царської Росії, так проти шляхетської Польщі. І звісно, сьогодні Україна єдина. Так, Україна єдина, і Мазепа, власне, став символом тих змагань, які не довершив Дорошенко. Тому цю ланку боротьби перервати неможливо. Я вам дуже дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це була пані Ірина Фаріон, народний депутат України, і програма «Велич особистості». Ми говорили про найтрагічнішого, мабуть, гетьмана України Петра Дорошенка. Слідкуйте за нашими наступними ефірами. До зустрічі.